Майже половина вивісок або встановлені з порушенням, або мають неналежно оформлені документи, чи взагалі їх не мають. Такі результати перевірки, яку працівники муніципальної варти Ужгорода провели у листопаді. Є в нас розроблено порядок надання вивісок, має бути технічний паспорт вивіски, який погоджується відповідно до даного порядку в архітектурі. Якщо в центральній частині, воно ще проходить через орган охорони культурної спадщини. Сама площа вивіски має не перевищувати 0,5 квадратних метра. Ну і сама гама кольорів, щоб вона вписувалася в саме середовище архітектури. Переважно більшість вивісок, які ми зараз навіть муніципальна поліція проходить, до нас звертається дуже багато вивісок, які поставлені незаконно або без відповідного погодження. Підприємцям дали час на впорядкування документів, а муніципали цими днями знову вирушили у рейд. Перша точка, був виписана припис 9 листопада, йдемо та перевіримо так паспорт. Рейдову перевірку провели на вулицях Корзо та Августина Волошина. Як з'ясувалося, виконали вимогу не всі підприємці. А вона ж уже ходила за тим паспортом щось, я просто не знаю, чесно. А ви можете в квитку споживача, можете, або там можете глянути? Ну, я можу покупку зробити. Це квиток споживача ваш? Ну, я не знаю, навіть. Тобі її треба, коли вона прийде. Я поняв. Залишимо вам повідомлення тоді. Поспілкуватися на місці із власниками чи орендарями торгових приміщень працівникам муніципальної варти не вдалося. На місцях були тільки наймані працівники. Був складений припис, технічний паспорт вивіски. Ви щось виробляли, такі документи? Я нічого не знаю. Чесно, я просто працівник, я нічого до цього не маю. Ну, а фізичні особи ви можете подзвонити? Ну, він зараз зайнятий, наразі я. Зайнята, я поняв. Я тоді залишаю вам повідомлення, ви йому передасте. 21 протокол та 22 приписи склали працівники муніципальної варти Ужгорода під час чергової перевірки. Якщо людина не змогла узаконити вивіску, значить вона або, щоб збіжати протокол, або демонтує її власними силами, тому що вона не встановлена, не погоджена. Або складаємо адміністративний протокол. Значить, пишемо протоколи не тільки в центральній частині міста, а по всьому городу. Ми в протоколах самих ніякі суми не вносимо. Тобто ми фабула звучить так, що ФОП розмістив вивіску без дозвольних документів в органі місцевого самоврядування, що є порушення пункту такого-то правила благоустрою міста Ужгород. Значить, воно йде на адмінкомісію, суму штрафу приймає там колективний орган, яке покарання. Якщо і тепер підприємці не виконують вимоги, вивіски подадуть на демонтаж. Якщо власники не демонтують свої вивіски, зроблять це комунальники, а рахунок за такі роботи доведеться сплатити підприємцю.